Дорогі друзі, знову вітаю вас на каналі, з вами канадський Марк. І сьогодні я хочу поговорити і розповісти вам про дуже цікаву тему, про те, що зараз відбувається, про те, що багато блогерів розповідають, і про те, що Канада зламалася. І сьогодні ви дізнаєтеся, чи дійсно Канада зламалася, чи Канада має ще потенціал, чи варто в Канаді жити, чи варто, можливо, вам навіть залишатися в цій країні, тому що багато з вас ще на роздоріжжі, не знаючи, чи Канада справді ця країна, в якій ви себе бачите в наступні 5, чи 10, чи 15 років. Тому я надіюся, що ви додивитесь це відео до кінця, підтримаєте це відео вподобайкою, підпишетесь на канал, якщо ви ще не підписалися, тому що дуже цікавий контент, щоденний контент, і завжди цікаві дуже теми я піднімаю, і глядачі залишають дуже важливу, розумну думку завжди в коментарях, якою ви можете також поділитися і можете почитати самі для себе. Хочу почати з того, що я проживаю вже в цій країні 19 років, в Канаді, справді, багато вже чого побачив, поміняв дуже багато різних робіт, дійсно, застав прем'єр-міністрів, застав різний час економічний, складний, нескладний, застав золотий час Канади, коли канадський долар був вищий, ніж американський долар. Розумієте, справді розумію цю країну як ніхто, дійсно, живу тут і просто так я би тут не жив, якщо би було тут так погано. Але я мушу сказати та розповісти вам про те, що так, Канаді зараз гірше. Канаді зараз складніше, в Канаді все помаленько псується. Колись було легше, колись було набагато легше іммігрантам, які сюди приїжджали. Але треба розуміти, що зараз абсолютно, куди би ви не поїхали, зараз вже там, в тій країні, не є так добре, як було колись. Тобто зараз світ погіршився, зараз світ і важче, зараз конкуренція більша, зараз більше іммігрантів, всюди міграція величезна людей. Розумієте, все дуже міняється, дестабілізація, дуже неспокійний час, в якому ми зараз живемо. І я от читаю, слухаю, бачу цих блогерів, розумієте, форуми говорять, Канада погана, Канада страшенно погана, що тут така біда, що тут взагалі люди, розумієте, навіть не мають з якої тарілки воду попити. І я хочу вам розповісти про те. Людина, яка тут проживає, яка спілкується з канадцями, не з українцями, не з іммігрантами, а дійсно з канадцями. Хочу вам просто розповісти про те, що не варто вже так панікувати. Немає вже такої конкретної якоїсь біди, про яку багато блогерів розповідають. Звісно, є нюанси, є ситуації, але це все дуже індивідуально, це все дуже залежить від людей. Це все залежить від того, що людина хоче, як людині повезе, чи людина лінива, чи людина має освіту, чи людина має якийсь життєвий досвід, робочий досвід, в якійсь сфері. Якщо люди просто приїжджають і думають, що в Канаді будуть так, знаєте, жити, як в Європі, то це точно не так. Канада не є така країна, Канада не є Європа, Канада абсолютно інша, і цю систему потрібно зрозуміти, і ви її зрозумієте за рік, за два. Зараз більшості українців вже її зрозуміли. І більшості з тих українців, які на початку хейтили Канаду, тепер справді почали любити Канаду, розповідати про те, як Канаді справді класно, як Канаді працюють закони, як Канаді багато речей, які колись були їм дикими, тепер мають сенс, мають якусь ціль для них, бо вони пожили в цій країні, вони зрозуміли, що в Канаді люди собі не паряться дуже, не переживають, не беруть нічого до голови, вдягаються як хочуть, ходять як хочуть, говорять що хочуть, не переживають абсолютно ні за що. Звісно, якщо ви маєте погану роботу, то навіть не означає, що у вас зразу буде погана ситуація, тому що дуже багато людей, які приїжджають, іммігранти, вони живуть на широку ногу. І звісно, якщо ви будете жити на широку ногу, то Канада дійсно зламалася, Канада погана, Канада не підходить для таких людей. Ну, якщо ви вмієте фінансово займатися своїми фінансами, якщо ви вмієте бачити ціль, якщо ви знаєте, як рости в Канаді, що в Канаді бажано рости з самих низів, щоб добратися до нормальних, середніх чи високих вершин, то тоді у вас все буде добре в Канаді. Повірте, тут в Канаді живуть люди, нормально купують машини, купують житло, з Британської Колумбії приїжджають в Альберту, альбертійська економіка розвивається, нафта розвивається, все нормально. Навпаки, зараз Канада навпаки розвинулася за останні 5 років, напевно, дуже і дуже швидко. Якщо брати останні 20 років, то Канада, знаєте, так ішла рівно, рівнесенько, рівнесенько. А тут останні 5 років Канада пішла так вгору і зрозуміла, що конкуренція велика, дуже багато іммігрантів приїхало з інших
куточків світу привезли свої ідеї, свій стиль, і це дійсно не могло не попасти і не зауважитися на канадському стилю життя і на економіці і так далі. Тому я хочу це сказати, що, знаєте, це смішно звучить, ці всі такі заголовки, це все, бо тут стільки є людей, яких я знаю, сотні людей, які живуть абсолютно ідеально, які мають нормальні гроші, нормальні професії, які обожнюють цю країну, які продовжують її обожнювати. Звісно, вона не така Канада, яка була колись. А що ви можете не очікувати від країни, яка стільки багато іммігрантів пустила за останні 5 років, що культура міняється, все міняється абсолютно. Але якщо ви не лізете куди не потрібно, якщо ви знаєте свою ціль, якщо ви знаєте свою роботу, якщо ви знаєте своє місце, то повірте, вам буде тут добре, і ви себе знайдете. І багато українських сімей себе знайшли. Багато. Є багато, які покинули, які не розуміють цієї системи, які просто не хотіли її зрозуміти, або просто думали, що тут все буде на халяву, легко і легенько. А Канада виявилася не такою країною. В Канаді навіть складніше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Тому що в Канаді немає таких можливостей, таких висот і такого населення, бо яке має повну потенціалу і повну вам створює різних можливостей. Тут все дуже лімітовано, все контролюється великими магазинами, великими сітками, великими корпораціями, великими бізнесами. І тому тут люди не дуже так себе можуть знайти, такі, що люблять, знаєте, крутитися. А тут, якщо ви попадете на нормальну професію, на нормальну роботу, вам буде все нормально. І багатьом людям все ж таки є нормально. І ті люди якраз не розповідають про те, наскільки Канаді погано. Але потрібно розповідати про всі боки. І тому всі боки важливі, але все дуже в кінці дня індивідуально. І поки ви самі не попробуєте. Багато людей просто слухають, знаєте, цих блогерів деяких. І слухають і щасливі, бо вони бояться зробити цей крок. Не хочуть робити цей крок. Але ви ніколи не знаєте, як би вам би було, якщо би ви дійсно зробили цей крок. Тому що кожна ситуація індивідуальна. І скільки би вам не говорили, навіть якщо ви приїдете на то саме місце, що та людина, яка розповідає, що їй було погано в тому самому місці, ви можете стати там начальником і вам може повести, і вам справді Канада дійсно зайде. Для мене Канада – це ідеальна країна, про це я завжди розповідав. Я розповідав про рабство в Канаді, звісно, з яким люди стикаються. Я розповідав про те, як Канаді складно, як Канаді економіка гірша, як Канаді важко знайти роботу. Але я завжди розповідав про те, що Канада для мене класна країна. Я бачив, я подорожував по Європі, подорожував по Сполучених Штатах Америки, Мексика, Куба. Я бачив життя, я бачив, як люди живуть. Завжди, як повертаючись в Канаду, я розумів, що класно, Канада дійсно класна, розвинута. Класна країна, особливо для мене, це моя власна думка, я розумію, що не всі з нею погодяться, і не всім підходить Канада для життя. Але справді, Канада має свої мінуси, але вона має дуже багато переваг і дуже хорошу локацію, розташування, прекрасну природу, прекрасні можливості. Головне, щоб ваша голова давала вам цю можливість розвинути ці можливості і втілити їх в ваші мрії, в вашу ціль, і все у вас буде абсолютно клас, круто. Тому дякую вам дуже сильно за таке, за те, що ви мене вислухали, за те, що я вам розповів. Я думаю, що це теж важливо розповісти про такий позитив, що все ж таки тут живе 40 плюс мільйонів населення, і населення збільшується, і тут точно є люди, яким дуже сильно ця країна підходить і заходить. Бажаю вам здоров'я та міцного здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.